Нацгвардієць Олег Вінічук каже, що у цих змаганнях важлива не перемога, а те, що всі учасники об'єднуються, щоб вшанувати пам'ять про героїв. Так, звичайно, тут приймає турнір досить багато структур, так як і Збройні сили України, так як і Національна гвардія України. Ну, дуже багато і поліція приймає. Ну, такі змагання досить є, не знаю, дуже хороший турнір. Просто що тут всі є одне ціле, тут немає ні кращих, ні гірших. Наказний отаман Тернопільського обласного коша українського козацтва Володимир Мусейко розповідає, що цього року було дуже багато охочих позмагатись у турнірі, але обрали найсильніші команди. Турнір відбувається, це вже буде проводитись 9-й раз. Турнір називався перед тим до Дня Святого Миколая. Під час подій на Майдані ми прийшли сюди на День Миколая, відіграли тут футбол, вернулись назад на Майдан. Після тих подій, які сталися в Києві, Радою старшин було прийнято рішення перейменувати турнір і назвати до Дня пам'яті Небесної Сотні та усіх загиблих за волю України. Виготовили такі унікальні призи, а також унікальний приз, як ви бачите, це перехідний кубок. Участь у змаганнях взяли бійці Тернопільської окремої артилерійської бригади. Прес-офіцер Юрій Кульпа каже, що потрібно частіше проводити такі змагання. Адже вони дають можливість об'єднати різні структури і згадати героїв Майдану, а також бійців АТО, які полягли у боротьбі за незалежність України. Усі силові структури, ну і військовослужбовці сьогодні зібралися в цій залі, аби вкотре довести, що вони єдині, що вони працюють на Україну, захищають Україну і пам'ятають своїх героїв, які загинули за Україну. Даний турнір по футболу вкотре доводить, що сильні духом, сильні вірою, підтримують здоровий спосіб життя і в одній спортивній залі, незважаючи на поразку чи програш, чи участь, вони завжди продовжують залишатися єдиними. По завершенні змагань відбулася церемонія нагородження переможців та призерів. Вони отримали кубок турніру, який щороку передають іншій команді, яка здобуває перше місце на змаганнях. І на цьому кубку вигравіровано назву кожної команди переможця попередніх років. Усіх учасників змагань та вболівальників козаки пригощали кулішем. Богдан Буденчук, Василь Панчук, Вісті ТТБ.